250 дронів на понад 5 мільйонів. Таку партію безпілотників Силам оборони України передали у Рівному. На бойові пташки донатив як місцевий бізнес, так і прості люди. Більше про дронову ініціативу розкаже Сніжана Сидорук. Дуже популярна модель, скажімо, має величезну перевагу порівняно з мавіками, які роблять на скиди, бо вона дешевша в 3 рази. І, відповідно, надійніша, хлопці самі її можуть поремонтувати у випадку чого. Рівнянин Юрій Дюк тримає в руках новенького ударного дрона. Його називають шершнем, так і, каже, використовують на фронті, щоб скидати з повітря боєприпаси на противника. Перша партія шершнів у нас місяць тому поїхала в Авдіївку. І дякувати Богу, вони працюють. І зараз, знову ж таки, ці шершні їдуть знову ж в Донецьку область. А ще дрони «Осидж», «Малі Колібрі» та «Мальфари». Усі від українських виробників. В них окрема частота керування 750 ГГц, що дуже важливо, тому що РЕБи не глушать цю частоту. Безпілотники придбали для наших захисників волонтери з Рівненського благодійного фонду. Якщо раніше, кажуть, був запит на машини, то цього року рекорди б'є потреба в FPV-дронах. Черга у виробників, не встигають просто виробляти ці дрони. Щодня ми отримуємо якусь кількість заявок від військових, які потребують допомоги, яким потрібні дрони, того, що це питання життя і смерті, оскільки коли працює дрон, то людське життя зберігається. Загалом у цих коробках цілий рій безпілотників. Це 250 бойових пташок, як бомбардувальники, так і камікадзе. Дрони без жартів, дрони, оця вся електроніка без жартів береже життя як в захисті, так і десь в наступі. Щоб закупити таку кількість квадрокоптерів, зібрали понад 5 мільйонів гривень. Впоралися за 2 місяці різдвяно-новорічних свят. Донатили усі небайдужі. Об'єднуємо зусилля всіх небайдужих, бізнесу, волонтерів, звичайні українці, фізичні особи, територіальні громади, церкви, навчальні заклади, медичні заклади, адже війна триває, і тому мусимо працювати. Дрони розподілять між різними підрозділами, які нині у складі Сил оборони України стримують ворога. У підрозділі Олександра вже служать такі пташки. Військовий прийшов за новою партією, бо, каже, левова частка уражень ворожої техніки припадає саме на дрони. Ми захищаємо східний напрямок на нулі від ворога, від вторгнення. І я скажу, що дані засоби, вони вкрай нам не необхідні, а зараз війна технологій. І саме хто завоює небо, то той буде, той переможе. Фонд допомагає військовим з початку повномасштабного вторгнення. Ця спільнота, заснована у Рівному, об'єднала навколо себе сотні українців та ще за 50 компаній. Назбирали вже різноманітної допомоги на суму більше 27 мільйонів гривень. Ми придбали 51 автомобіль для Збройних сил. Ми передаємо різне супутнє обладнання, електроніку, станції управління, детектори дронів вже починаємо купувати. Тобто все в такому форматі технологічне, тому що сучасна війна, вона є технологічна. Один такий дрон коштує майже 18 тисяч гривень. Усі охочі, кажуть волонтери, можуть задонатити таку суму і відправити на фронт іменний дрон. Їх там дуже чекають наші бійці. Потреба в дронах дуже велика. Тому долучайтеся і донатьте на купівлю дронів для фронту. Дякуємо, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! З Рівного з вірою у перемогу та ЗСУ. Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».